Чорна звістка огорнула Рівненську громаду. 21 серпня, отримавши смертельні поранення в районі населеного пункту Торецьк Донецької області, загинув Гліб Диський. Тепер жителю села Борове навіки 33 роки. Згідно розпорядження голови сільської ради, в громаді оголошено дні жалоби. Про час прибуття тіла загиблого героя до рідної домівки та чин поховання. Повідомлять додатково.